Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами у студії Марія Котенко. Сьогодні о 15-й годині у виборчому окрузі номер 164 у Збаражжі члени окружної виборчої комісії разом зі спостерігачами перераховуватимуть голоси з дільниці номер 610-754, що знаходиться у Підволочиську. Про це новинам повідомив голова окружної виборчої комісії Євген Шеремет. За його словами, члени дільниць подали до окружної виборчої комісії номер 164 недостовірні дані. 164-й округ охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входять Збаразький, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони. Працювали 308 дільниць. У 164-й на цю годину опрацювали 99% бюлетенів, проголосували понад 105 тисяч осіб. В окрузі на першому місці Петро Порошенко, друга Юлія Тимошенко і третій Володимир Зеленський. Всього на Тернопільщині 5 виборчих округів, в 4 з них члени виборчих комісій опрацювали 100% бюлетенів 1 квітня, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Проголосували майже 530 тисяч із 813 тисяч виборців. Лідирує по 5 територіальних округах області Петро Порошенко. За нього проголосували понад 25% виборців. На 12-ту годину в Україні опрацьовано майже 98% бюлетенів. Проголосували 18,5 мільйонів осіб. Рейтинг кандидатів в Україні такий – понад 30% у Володимира Зеленського, Петро Порошенко набрав майже 16%, Юлія Тимошенко – понад 13%, у Юрія Бойка – майже 12% та в Анатолія Гриценка – майже 7%, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. У поліції сьогодні відкрили кримінальну справу щодо наїзду водія тролейбуса на пішохода. Зараз ви бачите відео. За 1 квітня ДТП сталося вчора близько 9:30 на проспекті Степана Бандери в Тернополі. Кримінальну справу відкрили за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження середньої тяжкості. Якщо доведуть провину водійки тролейбуса, їй можуть винести покарання до 3 років ув'язнення», повідомив речник Нацполіції в області Сергій Крета. За його словами, судмедекспертиза вже встановила, що на момент ДТП водійка тролейбуса і пішохід були тверезими. Водійка тролейбуса, який їхав за маршрутом номер 2, наїхала на 80-річного чоловіка. Його вчора із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та переломом основи черепа швидка доставила до Тернопільської університетської лікарні. Про це нам повідомив лікар швидкої допомоги Роман Оробчук. Чоловіка з приймального відділення привели до нейрохірургічного. Сьогодні наші кореспонденти телефонували до лікаря, який лікує травмованого Олександра Трибуля. Він повідомив, що стану пацієнта коментувати не буде, оскільки триває слідство. 9 дітей захворіло на кір у Тернопільській школі номер 19. 5 учнів госпіталізували у міську дитячу лікарню, 4 знаходяться на амбулаторному лікуванні, повідомила завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Тернопільського обласного лабораторного центру Марія Павельєва. Немає потреби закривати класи, тому що встановлюється медичне спостереження за контактними, визначається коло контактних, тобто ті, які контактували, відповідно визначається щеплювальний статус всіх контактних, чи вони, наприклад, були щеплені, чи не були щеплені, чи потребують додаткового щеплення. І, відповідно, встановлюється медичне спостереження не лише за контактними по місцю навчання, тобто в закладі, а, зокрема, за місцем проживання. За словами Марії Павельєвої, за квітень зареєстровано 55 випадків захворювання на кір у Тернопільській області. За 2019 рік зареєстрували 28 спалахів захворювання на кір. Найкращим спортсменом березня в Україні став чемпіон світу тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний. За його кандидатуру проголосували сьогодні на засіданні Національного олімпійського комітету України, повідомив його прес-аташе Іван Бондарчук.
Було 12 претендентів. Всі 5 членів Національного олімпійського комітету України обрали підручного. 10 березня 2019 року в Стенсунді в Швеції Дмитро Підручний став першим українцем чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків, перемігши в гонці переслідуванні на 12,5 кілометрів. Дмитру Підручному 27 років, народився в селі Острів Тернопільського району. Кар'єру в біатлоні розпочав у 2005 році. У 2012-му увійшов до складу збірної України з біатлону. Він капітан чоловічої збірної України, учасник збірної України з біатлону на зимових Олімпійських іграх у Сочі в 2014 році та на зимових Олімпійських іграх у Пхьончхані у 2018 році. На завершення випуску про погоду. Сьогодні по області і Тернополю без опадів, вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Такими були новини випуску. Більше дивіться уже о 17-й годині. У студії працювала Марія Котенко. Слідкуйте за нашими оновленнями на Facebook-сторінці UA Тернопіль. На все добре!